Гучний вибух у середмісті Харкова. Там, поблизу залізничного вокзалу, навмисне знищили вежу старого елеватора. Гучне і, відверто, незвичне видовище привернуло увагу і містян, і гостей обласного центру. Підрив той заздалегідь ретельно спланували, прилеглу вулицю перекрили, людей відвели на безпечну відстань. 60-метрова башта за лічені секунди перетворилася на купи каміння в хмарах пилу. Величезне зерносховище не працювало вже понад 20 років. На його місці планують звести, ясна річ, житлові будинки. У мережі після підриву мерщій з'явилися різноманітні меми, зокрема, Харківську вежу жартома порівнювали навіть з Пізанською.